Estava no centro. Забий на нього і все. Не провокуй. Я би давно пропустив, то як би камера, ще би таке думав, Народний наказ. От в 13-му році теж говорили, поліція з народом годували їх чаєм, поки їм дубинками голову не пороздавали. От я не буду чекати, а ви чекаєте, я не буду чекати. Хлопці тут прийшли, які вже це пережили. Об'ясни мені, пожалуйста. Аби перекрили вхід на вулицю, можна звичайна людина може проходити. А як ви звичайно? Ну, ты их за...
Стояна. Ви захищаєте зрадників. Ви стоїте, захищаєте зрадників. Перша машина маленька. Все, давай. Почуй мене. Де ти? Що ти наш бойовий? Де ти? Де ти? Де ти? Де ти? Де ти? Третя лінія має. У Парижі підписує документ, який зраджує інтересам України. І є ж такий, він не президент України. Дві години стало зрозуміло, що влада дуже-дуже сильно дивиться безстрокових протестів. Я хочу сказати владі, влада не бійся, безстрокових протестів не буде. Підійдіть руки, хто всім глядав. Дякую вам, отого носу. І третя тема. Я вважаю, що з нинішньої секунди, прямо тут, прямо зараз, люди, які постійно проводять проросійську політику в адміністрації президента, їхні прізвища нам відомі. Це Єрмак. Це Бондарєв, це Сироко, це інші люди. Я вважаю, Да. Гостиница.